Сьогодні нам випала можливість поспілкуватися з критиком, перекладачем і публіцистом Олександром Бойченком. Вас всі називають публіцист, критик, перекладач. А якими б трьома словами ви охарактеризували себе самі? Та нормально трьома словами. Критик, публіцист, перекладач. Ви вже якраз сказали, ні? Так. Ну, можливо, у вас просто своє якесь уявлення про себе, таке трохи ширше. Та кожен, думаю, що він ширший, ніж будь-які його визначення, правда? Тобто, може, це якась така, не знаю, такий, ну не скажеш егоїзм, а просто так думаєш собі, ну все одно, я ще до кінця не розкритий, так що я краще не буду називати, хто я. Я не знаю, чи з цієї причини, але я завжди уникаю цих самовизначень, так? Тобто, тому що я займався багатьма речами, і час від часу якісь одні кидаю, перехожу до інших, а потім повертаюся. От ви все життя займаєтесь літературою, працюєте з текстами. Що безпосередньо вас спонукає до письма? Що, чому ви пишете? Спочатку була просто філологічна освіта, аспірантура і писання дисертації. І тут не було значить, якогось вибору писати чи не писати, бо як вступив до аспірантури, то маєш написати дисертацію. Але потім, вже коли я викладав в університеті, я пам'ятаю точно, як це було, що я написав перший текст для газети. Це я сам організовував зустріч з Юрієм Андруховичем в Чернівцях. І якось так звертався до журналістів, що може зробити якийсь текст про те, що приїжджає Андрухович, а ми вже там організовуємо, проведемо і так далі. Але щось мене не дуже влаштовувало те, як вони могли це написати, тому я вирішив, що за відомим принципом, якщо хочеш, щоб було так, як ти хочеш, то зроби сам. І тоді, власне, та газета, це наша чернівецька газета «Молодий Буковинець», запропонувала, що а може би ти писав ще щось про літературу час від часу. І так то почалося. Пишучи свої книги, ви свідомо обмежуєте своє коло читачів. От в книзі «Мої серед чужих» ви написали, що вона не всім сподобається, і в книзі, яку ви сьогодні презентуєте, також вона не для всіх. То якою ж є ваша аудиторія? Якою ви її уявляєте? Нова, тобто 50% рації, вона, мабуть, якраз найбільше для всіх. Тому що це найлегше для читання. Книжка, вона не передбачає жодної підготовки з боку читача. Це просто якісь життєві історії, які в міру простими словами розказані. Інша справа – «Мої серед чужих», бо це збірка текстів про літературу, про світову літературу. І найкориснішою вона може бути для молодих, для юних, зовсім молодих читачів, які цікавляться літературою і хотіли би просто знати, а які є цікаві автори на світі, то це і є її читач. Тобто читач, ще у якого не сформувався світогляд, принаймні не сформувалися остаточно уявлення про літературу, і він ще готовий читати різне і багато, перш ніж він ці свої погляди остаточно сформулює. Інша справа, що насправді в тих текстах є багато зашифрованої інформації, і її вже може відчитувати більш підготовлений читач. У своїх книгах ви часто зачіпаєте тему інтелектуалів. То кого ви вважаєте інтелектуалами, і чи можуть такі маленькі тексти, які ви пишете, зробити українців інтелектуалами? Під словом «інтелектуал» я розумію людину, яку вже точно мої тексти не можуть виховати, бо той інтелектуал, про якого я говорю, це щось значно вище. Вище просто за своїм і інтелектуальним, і художнім розвитком. Так? Тобто це люди, які породжують ідеї. Я там пояснюю, що інтелектуал насправді може бути ідіотом в тому значенні, в якому я вживаю це слово. Тобто не йдеться про розумну людину, а йдеться про людину, для якої професією є продукування ідей.
А продукувати можна різні ідеї. Ідеї комунізму, ідеї націонал-соціалізму, антисемітизму, якогось там, не знаю, великодержавного шовінізму. Це також продукують інтелектуали, так? Найшкідливіші ідеї, ідеї, які призвели до знищення мільйонів людей, це також продукція інтелектуалів. Тому інтелектуал може бути рятівником своєї спільноти, а може бути вбивцею, значить, не прямим, але його ідеї можуть так потім трансформуватися і піти в маси, що маси звіріють, починають воювати, вбивати одні одних. Тому слово «інтелектуал» не означає ані похвали, ані критики. Коли я про когось говорю, що такий-то інтелектуал, це не означає, що він хороший чи поганий, розумний чи дурний, а означає, що він працює словом як засобом впливу на більші групи людей. От в цьому річ. І відповідно, мої книжки таких інтелектуалів точно не можуть ні виховати, ні не виховати, бо вони для тих, хто лиш починає цей шлях читання, мислення. Принаймні ті книжки «Мої серед чужих», ну і якоюсь мірою більше-менше. В Україні дуже дешеві книжки порівняно зі світом, але навіть ці дешеві книжки виявляються дорогими для людини, яка живе на 2-3, хай буде і 5 тисяч гривень на місяць, де їй знайти гроші ще на книжки? Де їй знайти час на читання в умовах, коли щоденне життя – це боротьба за виживання? Так що я не знаю, в ситому світі Заходу не можна сказати, що люди масово читають, зовсім ні. Просто є певний відсоток, і цей відсоток досить сталий. І видавці більш-менш орієнтуються, що такі-то книжки розійдуться таким-то накладом. Тому що відомо, що, наприклад, в нашій країні 100, чи 200, чи 500 тисяч людей можуть прочитати отаку книжку, а якщо це збірка серйозних віршів, то їх прочитає 5 чи 10 тисяч. Так? Тобто можна щось більш-менш передбачати. У нас передбачати дуже важко. І засуджувати дуже важко. Тобто залишається лише констатувати цей сумний факт. Але я думаю, що так чи сяк, хороші книжки треба видавати не тепер, то пізніше. Це все одно дасть якісь результати. Ну, бо книжка є, і отже, якщо її хтось не прочитає сьогодні, то прочитає через 5 чи 10 років, вже краще, що вона є. Добре, ще таке питання. От в Україні люди доволі аполітичні насправді. А ви раніше писали більше про політику, таку гостру критику. Чи не було б доречно зараз також про це писати, більше говорити для того, аби люди не вірили тільки тому, що говорить телевізор, а ще бачили якісь інші погляди? Доречно писати, треба писати. Інша справа, що я сам не знаю, про що сьогодні писати. Це період розгубленості, чого неможливо приховати, так? Такий період завжди настає після якогось такого злету, яким була революція. А я просто вже давно живу на світі, я вже мав злет під час помаранчевої революції і потім довго мовчав після неї. І тепер знову така сама яма. Це і психологічно можна пояснити, бо завжди просто після таких емоційних якихось піднесень настає спад. Але і об'єктивно ця революція, хоч вона не була такою іграшковою, карнавальною, як помаранчева, вона була вже дуже серйозною, вона була з жертвами, з кров'ю. Але вона, по суті, знову не змінила країну. Ну, я дуже попросила спитати вас, як ваш зараз стан здоров'я, як ви себе почуваєте? Як я себе почуваю, я буду знати в кінці травня, коли поїду до тієї лікарні німецької, де мені робили операцію. Так? Тобто, поки що, ніби так лікарі місцеві кажуть, що нема причин для великих хвилювань. Тобто є, ясно, проблеми, бо мені видалили 2/3 шлунка і частину стравоходу. Так що це поки що ні нормально їсти, ні нормально спати, але
Ну, але, значить, могло бути гірше, тому, значить, дякувати на тому. Текст називається «Arbeit macht frei». Ні, це не про Азарова, хоч ніби назва виразно натякає саме на нього. Це про мою малу батьківщину. Бо є такі, що називають Чернівці європейським містом. Причому не лише серед місцевої влади та її підбріхувачів. Трапляються іноді й притомні люди. Правда, переважно не місцеві. Адам Міхнік, наприклад, приїхав, обійшов довкола ратуші, зазирнув у пішохідну перспективу вулиці Кобилянської і каже: «Чоловічі, якої ще Європи ти хочеш? Та це ж вона і є». Ну, я теж, коли кудись приїжджаю, намагаюся без особливих причин господарів не ображати. Зрештою, як і гостей. Тому воджу їх містом і чемно підтакую. Як вам треба, кажу, то найбуде Європа. А сам перебираю в пам'яті, до якої би це їдаленьки їх завести, щоб не дуже зганьбитися. Щоб і без оксамиту з позолотою, без караоке, і щоб не отруїтися, і щоб ціни були не набагато вищі за середньоєвропейські. Поводжу і розумію, аж так добре, щоб все разом, то нема. Чимось доведеться пожертвувати. Або очима, або вухами, або шлунком, або гаманцем. На щастя, далекі гості відвідують мене далеко не щодня. А без них я з Чернівецькою Європою якось даю собі раду. Буває, навіть задоволення отримую. Оце нещодавно сиджу вдома, культурні новини в інтернеті читаю. Зокрема, таку. Чернівецька ОДА з наступного року вручатиме до Дня Європи обласну літературну премію імені Пауля Цилана. За новаторство і оригінальність у розмірі 3 мінімальних місячних зарплат. Ага, думаю. Родина поета під час війни загинула в нацистському трудовому таборі. Сам же він вважається нині, мабуть, найскладнішим німецькомовним автором ХХ століття. А Чернівецька ОДА, яка спільними зусиллями навряд чи процитує, бодай, рядок Цилана, буде тепер вишукувати на підконтрольній території гідних його імені і 3 мінімальних зарплат оригінальних новаторів. Сміливий, думаю, підхід. Тут, думаю, далі головне не зупинятися на досягнутому. Є ще куди рости по довколишніх селах. Заснувати, скажімо, Сартрівську стипендію для найперспективніших екзистенціалістів Герцаївського району. Відкрити Неполоківську академію супрематизму імені Малевича. Зареєструвати Лігу чемпіонів Калинівського ринку. Коротше, розтривожила мене ця звістка, довелося вибігти до найближчого бару. Заходжу, сідаю, замовляю пиво. За сусіднім столиком голосно, і як то нерідко в Чернівцях російсько-подібно, діляться наболілим 3 п'яних. За іншим іноземець, тихою англійською, спокушає заздалегідь самоспокушену молоду буковинку. Вловивши в короткій паузі між власними матюками якесь «you're beautiful» чи «very sexy», один із п'яних зосереджено підводиться і підходить до іноземця. «Слиш, ти що, іностранець?» «Excuse me?» «Не понімаєш?» «А що тут понімати? Бандитська страна. Я лічно сам міліціонер. А куртку в гардеробі боюсь оставити. Уведуть, поняв?» Іноземець запитально дивиться на супутницю. «Police officer», пояснює та. «Understand», каже іноземець, дістає з внутрішньої кишені портмоне і витягає звідти 100 гривень. «Та ні, дурачок, ми після роботи, віддихаємо. Я англійський не вчив, так що звіні, я німецький вчив. А в англійському я тупой». «Ти не в англійському, ти просто тупой», – регоче його тверезіший колега. «А давай спроси його що-нібудь по-німецьки. Спроси, де він працює», – підказує другий. «Де працює?» – перепитує міліціонер. «Ето я могу. Слиш, іностранець, Arbeit macht frei». Ясно, що після цих слів моя песимістична іронія розвіялась, мов дим. Бо живуть ще, виявляється, в чернівецьких правоохоронцях деякі європейські традиції. Тож і компетентні члени журі Циланівської премії від обласної держадміністрації знайдуться. Дякую.